Радий знову вітати вас у рубриці «Зешквар дня». І в нашому топі вже знайома нам говоряща дупа Коломийського, пропагандон Сашко Дубінський. Отримавши пенділь під зад на так званих праймеріс від інших слуг, Мендель Коломийського-Дубінський хлопнув дверима, організувавши сюжет розслідування на своєму рідному говноканалі «Г+Г» про діяльність переможниці праймеріс слуг Ірки Верещук в її рідній Раві Руській, чим відверто насрав на голову головному зибілу країни та іншим своїм однозибільцям. Але цим клоунам не лохам до обтікання не звикати, бо хто тільки останнім часом їм на голови не випорожнюється, починаючи з Коломийського, який вже на своєму 1+1 ставить бубочку раком, і закінчуючи Медведчуком, який так само, як і Коломийський, на Зелю теж має, так би мовити, ультра all inclusive на своїх каналах 112 та News One. У той же час, что касается Зеленского, то, если честно, Зеленский сегодня напоминает мне актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть широко открытым зёбом та хриплым, тобі личить моє кохання, принимает в любом количестве с любой стороны, да уже и в любое время. Отже, пролетівши як фанера над Парижем, Дубінський зосередився на Київщині, де готується до місцевих виборів. Головне завдання пуділя Коломийського – по максимуму поставити лояльних своєму босу, депутатів-маріонеток, потрібних забудовників та підзаробити, просуваючи старі, зашкварені кадри, корупціонерів ригів та інший непотріб назад у владу. Але Дубінський дуже сильно на***ує своїх клієнтів. А точніше, він просто пиздить їхні гроші. Адже рейтинг за команди здувається з величезною швидкістю. І тим кандидатам варто подумати, що бути слугами – це вже не плюс, а мінус. І скоро цих слуг будуть закидати гнилими помідорами і яйцями та посипати борошном, де б вони не з'явились. І це в кращому випадку. Або взагалі бити мармизи. Так і з'явився ще один зешквар. Нова в Україні посада – політичний куратор Київщини від «Слуг урода», яку собі придумав Дубінський, який організував штаб «Слуг» на обласних місцевих виборах. Штаб, складений з корупціонерів, антимайданівців та розміровців-совкодрочерів. Отже, пройдемось по списку голів штабів «Слуг народу», який оголосив політичний пропагандон. Дехто Дмитро Киришун, відомий як «Діма Звізда». Відомий білозерківський бізнесмен, зароблявший на пасажироперевезеннях, працевлаштуванні, просуванні спорту в регіоні та обробці сільськогосподарських земель. А якщо точніше, Діма Звізда у 2014 році шукав серед білозерківських спортсменів тітушню, яку організовано та стабільно відправляв у Київ на антимайдан. А щодо роботи на полях, то в регіоні добре пам'ятають його історії з віджимом агробізнесу. Йдемо далі. Смотрящого куратора Дубінського понесло у Бучу, де він представив фігуранта антикорупційних розслідувань екс-регіонала Анатолія Федорука як кандидата в мери від «Слуг». Громада Бучі влаштувала Дубінському холодний душ, бо рейтинг «Слуг урода» в Бучі вже давно впав нижче плинтуса, а ватний пропагандон з каналу «Г+Г» його там взагалі ніколи не мав. Далі слуга Коломийського поперлося у Ірпінь, де його чекав епік фейл. Саме у Ірпіні Дубінський мав представити Бєніного хлопчика за викликом Віталія Купрія як кандидата на посаду мера міста від «Слуг народу». Того самого Купрія, який кинув укроп і пішов в президенти як технічний кандидат, але, звісно, не склалося. Нагадаю, що це саме та гнида, яка дуже любить поширювати кремлівські фейки. На цьому зешквари не скінчилися. Дубінський прекрасно провів час і фотографувався з екс-регіоналкою Наталою Симко, яка раніше входила до команди екс-нардепа Петра Мельника, а згодом увійшла до команди власника 100-500 квартир, фігуранта безлічі корупційних скандалів, екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка. Тобто Дубінський ще раз засвідчив, що політична гігієна – це не про нього. Ще один штабний член Дубінського – Владислав Кононов. Ім'я Кононова гарно знають у селі Гатне, де він був фігурантом в скандалі з привласненням ділянок.
В латному тітушки Кононова зі скандалом розваляли приміщення, що використовували мешканці будинку по вулиці Покрівській, які сільрада не дала можливості приватизувати. Кононовим пов'язано дуже багато скандалів. Його будівництво стандартно проводиться з порушенням технології та без відповідних дозволів. Варто додати, що Кононов веде бізнес спільно з своїм батьком Віталієм, який свого часу працював на Ясинувацькому коксохімічному заводі. Підприємство входить в орбіту одіозного екснардепа, колишнього донецького, а нині московського бізнесмена Віктора Нусенкіса, співвласника і голови концерну «Енерго», засновника групи «Донецьксталь». Останній є одним із найближчих жертводавців УПЦ МП, а СБУ його підозрювала у фінансуванні тероризму. Займатися виборами на 94-му виборчому окрузі, де переміг минулого року та ніхіра не зробив Олександр Дубінський, буде Сергій Морський. Він керує низкою аграрних підприємств. І варто додати, що Морський був помічником регіонала Сергія Момота у Верховній Раді 6-го скликання. Друзі, можна ще довго перераховувати зашкварених персонажів, які разом з Дубінським під брендом «Слуг» готують вибори на Київщині. На всіх них ніде ставити клеймо. Отже, що ми маємо? Судячи з цього, в Києві «Слугу рода» чекає грандіозне фіаско. А враховуючи зброди ксригів-тітуханів-корупціонерів, яких тягне Дубінський по Київщині, то там буде те ж саме. Тобто, хуй! Друзі, не забувайте підписуватись на канал та поширювати матеріали. Попереду багато цікавого, а зешкварів тільки більше. Далі буде!